білий їстівний будиночок до свят, до Різдва, до тих зимових вечорів, коли можна сісти всією родиною і показати, подарувати пряник. І сьогодні будемо з вами говорити про те, як зробити смаколики, щоб смаколики довго слугували вам, і як же їх оздобити, аби вони викликали ще більше насолоди. До нашої студії ми запросили кондитерку. Це Олеся Гайдукова. Олеся, дуже раді бачити вас у нашій студії. І дякуємо, що принесли не лише роботу, не лише цей будиночок, так? А і ще ось такі от сніжиночки, ялинки, а ще і покажете, з чого ви їх виготовляєте, як це робиться, який процес, для того, щоб наші глядачі змогли самі собі приготувати, щоб змогли склеїти частинки, щоб знали деякі секрети. Так? Ну що ж, Олесь, от такі от вироби, такі чудові, вони у вас всі дуже лаконічні, біленькі такі, сніжні. Чому саме такий образ для своїх робіт ви обрали? Ну, потому что зима, нежность, все сияет вокруг, и хотелось именно создать такой сюжет белого, простого, но в то же время изысканного пряничка, который бы мог порадовать и деток, и взрослых, и послужить прекрасным подарком перед Рождеством. Угу. Отак можна його подарувати. Я зараз ближче покажу, щоб наші глядачі знали, як його можна. О, важкий, а важкий який, слухайте, це ціла хата. А він такий важкий, подивіться, як гарно виглядає. І навіть от в цей будиночок можна зазирнути. Ну, я не знаю, може нам доведеться його трошки розв'язати, я не знаю, так? Показати, як він всередині виглядає. А ми потім зав'яжемо назад, щоб так було гарно. Зробимо, так? Попитаємося, так. Ну, дивіться, він весь сніжний, будиночок просто неймовірний, білесенький, глазур і все таке, знаєте, як у мріях в кожної маленької дитини. Олесь, а давайте спробуємо такий його розв'язати, тому давайте. Що ну, він насправді повинен бути ближчим до нас, так, цей будиночок. Давайте, попробуємо. Угу. Так, розв'язуємо цей чудовий бантик. Угу. І покажемо нам, як це взагалі може бути. Знаєте, мені от завжди, коли подобаються упаковки, так не хочеться розв'язувати. Да, да, да. Але це з одного боку, а з іншого так кортить подивитися, що ж там всередині. Це да. Так, розв'язуємо. Согласна. І процес упаковки настільки заворажить на самом деле. А біла упаковочка, подивіться, як це повинно теж виглядати. Сніжне все. Оп. О, як гарно, як гарно. Так, ми трошки її відкладемо сюди, в бік. А як він пахне, ну це просто не передати. Я не знаю, якщо була б така техніка, яка передавала ще й запахи, ну це просто супер. Подивіться на таку хатку, ось він цей будиночок. Ну, треба було його показати вам ближче. І навіть відкриваються двері. Ось такий він біленький, ажурний, справжня хата з дахом, стінами. І ну це просто диво якесь. Олесь, який секрет виготовлення саме такого будиночка? Ну, немного мастерства, конечно, должно присутствовать, однако каждый сейчас человек вполне способен это сделать. На самом деле достаточно много уже рецептов пряников можно найти в YouTube. Вот, и приготовить самим глазурь не составит большого труда. Вот, потому что миксер, сахарная пудра и белок, и каждая хозяйка сможет поэкспериментировать над созданием пряничков. Ну, ви знаєте, Олесь, тут не так все просто. Я дивлюся, тут настільки тонка, витончена робота, можна дивитися на оці візеруночки, на такі сніжні якісь частинки. Можна довго розглядати і так само довго треба було це робити. Да, на самом деле процес создания домика очень кропотливый, длительный. Это не 5 минут, конечно, дело, но результат того стоит. Наслаждаемся сами, даже мастера, любуемся и действительно получаем удовольствие. Як його тоді їсти? Ну, я просто собі не уявляю. Ну, з даху, можливо, з дверей починати, да, так? Да, да, да. Ну, дітки би розібрались. Так, звичайно, діти, вони довго не думають. Да, да, да. Бачимо, що тут є сніжиночки, тут от зверху дах покритий снігом. От як він падав сніг, так він і залишився тут. Видно, що навіть оздоблення є ось таке
Наприклад, тут віночок такий різдвяний, на багатьох будинках вже висять такі. І всерединку можна щось покласти. І там внизу, і ще і навіть підлога простелена також глазурованою частиною. Да, да, да. Можна навіть зробити якийсь, ну я не знаю, якийсь подаруночок туди покласти, да, всередину. Можна і прянички положити внутрь, можна конфетки, тобто вже фантазія. Ну, да. Просто неймовірно. Чим склеюються частинки? Як ви їх глазурю, потім... сахарною глазурю, то склеюються всі стіночки, більш густої консистенції, вот, і збираються в єдину композицію. І вже у кого як фантазія розгуляється, тобто украшати можемо кому як подобається. Ну, він пахне так, просто ви собі не уявляєте, який запах від цього будиночка. Просто, не знаю, тут і ванілі, і відчуваються якісь цитрусові, я не знаю, так? Да, що тут якісь? Тут використовуються спеції імбірь, кардамон, коріця і ваніль. Це основні спеції, базові, звісно. По желанию можно добавлять и цедру цитрусовых, и лимончика, апельсина. Ну, это уже каждая хозяйка под свои вкусовые предпочтения, конечно, может использовать различные варианты. А если долго тримати такий будиночок, то він може зіпсуватись, так? Чи ви знаете, за счет большой концентрации специй и особому рецепту заваривания теста, прянички очень долго сохраняют свою свежесть. Даже 3-4 месяца вполне могут храниться. Единственное условие, чтобы они были герметично упакованы, то есть это должен быть пакет завязанный, и тогда, ну вот, например, как маленькие прянички, угу. Вот, и тогда... Або такий, як цей, так? Може бути, да, так? Да, ну, да. Давайте його назад, його закриємо, так покажемо, да, ще давайте нашим глядачам, як правильно запаковувати. От ви, наприклад, приготували, так? Ви спекли, угу, його, старалися, у вас є нижня частинка, на якій тримається будиночок. Так. Ну, він важкий такий, його, угу, треба продумати, тому що... Здесь дуже плотна подложечка, яка витримує вес, на самом деле, домика, і це дозволяє не деформувати і перевозити легко із точки А в точку Б, так сказати. Угу. Перевертаємо, так? І ставимо. Да, да. Бачите, все, я все зіпсувала. Нічого страшного, на самом деле, не произошло, все хорошо. Просто накриваємо, ой, конусом. От і... бачите, да, от я так і знала, що... Ну, здесь немножко просто нужно потренироваться, не переживайте, все хорошо. Ми накриваємо і зав'язуємо ленточками, ну, то есть... Повертаємо назад. Так. Да. Ну, треба дуже обережно, одразу всім хотіла сказати, що ну, зіпсувати можна дуже легко. Якщо там дах, наприклад, пошкодився, що тоді робити? Можна приготувати глазурі, акуратненько всі ці недостатки справити, тобто, в принципі, все, все реально. Нет ніяких сложностей. От якраз з... Виходячи з такої ситуації, якраз у мене таке от назріло питання, якщо, наприклад, ви несете вже готовий виріб, і тут, ну не знаю, послизнулися, десь щось там впало у вас, чи бували такі випадки? Ви знаєте, слава Богу, ні. Це такий страх любого кондитера, на самом деле, особливо, коли це касається тортів, бували такі ситуації у колег. Ну, що робимо? Извиняємося перед клієнтом і переділюємо в срочному порядку, звісно, а як ще? А які от ви найбільше полюбляєте смаколики, особливо на свята, на зимові, на Різдво, наприклад? Звісно, любимі – це прянички. Я пряничками займаюся вже 5 років, і где-то, наверное, з початку декабря тільки прянички. Це дійсно такий релакс, получаєш удовольствие максимальне, розслабляєшся, коли займаєшся творчеством, продумуєш, які ж ти зробиш сюжети. Звісно, прянички – це любов. Сюжети. От з приводу сюжетів якраз хотіла показати про ті допоміжні інструменти, які допоможуть нам виважено, рівненько зробити, угу, наприклад, основу. Так? Олесь, що є у вас з інструментів? Для основи домика нам необхідні ось такі вирубки. Це стіночки наші, криша. Тобто, необхідно приготувати тесто, розкатати його, і з допомогою таких вирубок ми видавлюємо елементи, випікаємо їх, угу, в духовці, і вже після цього ми тоді можемо приступати до декорування. Це от окошки. Ну, як все, як в конструкторі, в дитячому, да, так? Да, на самом деле, да, да. Угу. В этом году даже я разрабатывала такой вариант подарка для деток. Пряничный домик сделай сам. Набор, в котором находятся выпечены уже элементы, декор, готовая смесь для айсинг, глазурь, вот, чтобы детки могли поэкспериментировать, да, трафаретик вот такой вот.
А, і трафарети ж є. Тут є такі, це взагалі такі трафаретики, от з допомогою яких сніжиночки, криша, тобто, щоб можна було вже проявити фантазію свою включити, так сказати. От воно що, бачимо. Такі кирпичики, стіночки. Ой, скільки всього можна експериментувати. Зараз дуже багатий вибір різних елементів декора. Ну, але все одно, це ви кладете, да, цей трафарет, потім можете напиленням зробити малюнок? Можна і напиленням, да, є таке приспособлення, як аерограф. Но для пряничків мені більше подобається все-таки використовувати глазурь. Тобто ми беремо базову глазурь густої консистенції, шпатель, прикладаємо трафарет плотно на пряничок, придерживаємо пальчиками і... Вот как бы как шпаклевка. Работаем как шпаклевкой. Шпатель теж повинен бути такий спеціальний кондитерський, так? Да, да. Сейчас очень много кондитерских инструментов продается в специализированных магазинах. То есть, как бы, в принципе, любой желающий абсолютно может прийти. Девочки всегда подскажут, что нужно приобрести для того, щоб зробити ті чи інші кондитерські ізделі. Ну, звичайно, 5 років досвіду, це вже, я вам скажу, непросто. Мається на увазі от, серед таких виробів. Ну, і ще ж ви все життя щось випікаєте і щось готуєте. То, звичайно, що ви будете робити все рівнесенько. Але якщо у вас недостатньо досвіду, то з чого ви рекомендуєте починати? Починаємо, звісно, з простих елементів. Не потрібно, як і в будь-якому ділі, братися одразу за максимально складний какой-то декор, вот, и опыт наше все. Мы всегда, когда свои навыки усовершенствуем, с каждым разом будет все получаться все лучше и лучше. Главное не бояться, не переживать, все получится у каждого. Я зараз покажу ще такі дуже гарні вироби. Ми бачимо, що тут, мабуть, з какао, так, основа, чи ні? Ні, це класичне імбірне тесто. Такі гарні сніжиночка і дуже гарна ялинка. Ось як вони виглядають. Такі засмаглі. Багато людей, до речі, дуже люблять саме такі, щоб вони були темненькі такі, щоб вони трошки просмажилися і наче смачніші. Як вам здається? Я теж люблю, щоб були не світленькі, але це на самом деле зависить все від рецепту. Є прянички, як би ви їх не запікали, ну, звісно, якщо їх зжечь, то вони будуть вже темненькі. Вот. Здесь такий рецепт от у мене, який, в принципі, да, темненький виходить. Угу. А що в основу, от, що ви вкладаєте? Тісто, з чого повинно бути виготовлено? Саме головне, звісно, якісні продукти. Ми використовуємо тільки сливочне масло, 82,5%, тобто ніякі маргарини, ніякі рослинні сливочні смеси, звісно, не можуть присутствувати тут. Яйця, мука вищий сорт, спеції, сахар. Тобто все максимально просто. Я в своїх рецептах мед не використовую, тому що столкнулася з тим, що дуже багато діток алергіків. Вот. І тому ми замінили мед на інвертний сироп, який ми варимо самі. Сахар, водичка і лимонна кислота варяться спеціальний сироп. Вот. Вот он заменитель меда. Я даже сейчас вот столкнулась перед Новым годом с тем, что мамочки попросили приготовить пряники на безлактозном масле, потому что да, детки, к сожалению, страдают аллергиями. Вот такой, в принципе, рецепт очень простой, и каждая хозяйка может, имея просто міксер, хороше настроєння, приготовити пряники і порадувати своїх діток. А є ще форми, так, які полегшують, мабуть, роботу для тих людей, які ще, ну, не знають, як це зробити. Ось біля вас форми для пряників, так? Да, отакі от виробки також. Пряничний чоловічок, наприклад. Угу. Сапожки ми можемо зробити. Ой, які гарні чоботочки. Рукавички. Вот класс. Такие вот маленькие, малыши, да. Можно из таких маленьких пряничков наборчики составлять к праздникам, это тоже очень мило. Вот такой мешочек, например, от Святого Николая, либо же под елочку на Рождество. Ну, то есть очень выбор богатый, маленькие елочки и побольше. Ой, скільки всього, так? Да. Ну, це, мабуть, ялиночка така, як у нас є в студії, яка присутня, ну, так? Да, немножечко здесь другая вирубка похожа, да, ну, вот, такая маленька. І така малесенька до неї також. Ну, бачимо, що тут багато дуже різновидів, різнобічні, можна робити форми і радувати тих людей, які будуть поруч з вами. Конечно. Головне, щоб був час.
Я так думаю. Конечно, времени занимает, особенно декорирование пряничков, конечно, немало. Нужно выделить себе действительно время, чтобы никто не отвлекал, и погрузиться полностью максимально в этот процесс, тогда получишь действительно удовольствие, и на выходе будет достойный результат. Дуже рівненько у вас все так продумано. Хто вперше візьме в рук шпатель, можливо, десь буде більше нанесено крему, глазурі, можливо, менше, можливо, щось не так зроблять, але все одно з досвідом буде все краще і краще. І якщо навіть щось там не вийшло у вас спочатку, то в майбутньому все буде добре. Звісно, абсолютно вірно. Ну і наостанок хочеться почути від вас, можливо, новорічні вже різдвяні привітання. І так хочеться, щоб справді цей рік був солодким, класним таким, щоб натхнення було в кожного і на творчість, і на виготовлення будь-якої роботи, яка вам до душі. Хочеться пожелати всім зрителям, щоб ви змогли знайти себе в будущем году и получать действительно максимальное удовольствие от того, что вы делаете, и чтобы работа не была как отягощение, а чтобы это был кайф от того, что вы делаете. Олесечко, ну дякуємо. Справді, такі класні побажання, привітання. Олеся Гайдукова, кондитерка, була сьогодні в нашій студії, принесла такий чудовий будиночок, білий, білосніжний, такі класні роботи, і пряники, і все-все, що тут є. І нам насправді надзвичайно приємно, що новорічні свята у нас будуть з теплом, з радістю. Ми кожного можемо привітати, так? Чи приходите ви в гості з теплом і з пряниками, чекають вже вас з будиночками, да, так? Так, знають, звісно, що я прийду і обов'язково принесу якісь вкусняшечки, особливо, якщо це дітки, всі люблять прянички. Тому завжди вже ждуть якусь щось новеньке, щось інтересне, щоб я могла придумати. Я, в свою чергу, хочу поздравити вас з наступаючими праздниками і подарити вам цей чудесний домик. І ви всі своєї команди попробуйте за рождественським чаєпітієм. Дуже вам дякуємо. Ну, ми так трошки його зіпсували. Я думаю, що всі нам пробачать тоді. Все в порядку. Супер. Дуже дякуємо за цей гостинець. І так хочеться, щоб життя таке було солодким. Отож, да. Олеся, прощаємося з вами. Будемо чекати вас ще у нашій студії обов'язково. А ми зустрінемося за декілька хвилин.